трьох випадках з чотирьох люди стали жертвами саме інтернет-шахраїв, купуючи чи продаючи якісь речі через інтернет-мережу. Зокрема, хмельничанин купував мобільний телефон, перерахував кошти у розмірі 3387 гривень, але замовлену річ так і не отримав. Ще один вид шахрайства пов'язаний був з обміном грошових коштів. Чоловік зайшов до аптеки і під приводом того, що йому потрібно обміняти дрібні купюри на більш крупні, вчинив шахрайство і таким чином заволодів 2450 гривнями. Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини вчинених злочинів і працюють над розшуком зловмисників.